Всім доброго дня, дівчата. Я сьогодні буду презентувати вам новеньку іспанську лінійку для догляду за волосся. Це косметика Republic. Значить, це наша нова лінія косметики по догляду за волоссям. Що стосовно косметики Republic, це компанія з виробництва продуктів по догляду за волоссям, яка якраз народилася у самій Барселоні. Так, я вже сказала, що це іспанський бренд. В цій косметиці поєднані всі найкращі активні складники, унікальні продукти за по догляду за волоссям. Тут є спеціалізовані запатентовані формули для різного типу волосечко. І я хочу теж звернути увагу, що всі ці запатентовані формули вони спираються на мікротехнології під застосуванням методу холодного віджиму. Так, це в першу чергу покращує нам якість та ефективність самих продуктів. І вона краще буде засвоюватися нашим волоссям. Ось так. Значить, з чого ми з вами почнемо? Все починається, як зазвичай, з дослідження волосся, так? І сьогодні я вам розповім, що тут у нас є і самі вже наборчики готові, і тут є щоденний догляд, який можна купити окремо. І також у нас є спеціалізовані апарати, так, для дослідження волосся, і зазвичай це миттєве рішення. Це наші кушони фарбуючі, це також щіточки кератинові, і так далі. Про це ми сьогодні обов'язково поговоримо. Значить, почнемо з нами з такої цифрової мікрокамери. Ось тут максимальна роздільна здатність 2 мегапікселя, інтерфейс під USB, воно під'єднується. Єдине, що, на жаль, він не під'єднується до айфону. Під'єднується така цифрова камера тільки до Андроїду. Можливо, у подалі він також буде під'єднуватися і до айфону, і таким чином ми вже з вами зможемо бачити стадії нашого волосечка: це анаген, катаген або телоген. І також ми з вами будемо бачити, чи є прояви якогось там seborrheїчного дерматиту, почервоніння шкіри і так далі. І також дивіться, є ось така класна лазерна процедура. Це, значить, така як лазерна щіточка. Ось для дому це білий корпус, для профі використання це чорний корпус. Ну, я вам скажу так, що якщо там подивитися на той же мейкап, там подається тільки білий, але він не такий ефективний, як чорний професійний. Під нього після миття голови можна додавати спеціальні є ампулки, які можна буде купувати потім окремо, та брати, розчісувати свої волосічка. І це вже така лазерна процедура, вона буде зменшувати в першу чергу випадіння волосся, сприяти рост новому волосся, робити їх міцнішими, товстішими. І якщо будете ще додавати сироватку до цієї процедури, то будете бачити дуже посилений результат. Вона схвалена, ця лазерна процедура, і лікарями, і трихологами, і дерматокосметологами. Вона буде дуже гарно посилювати сам клітинний обмін речовин, так? Ось, і ви будете вже бачити за тиждень використання, будете бачити покращення результату від цієї процедури. Раз на тиждень робиться професійно, ну, в домашньому догляді можна користуватися таким лазером трошечки частіше. Ось так, ось оці ампулки, які ви можете брати під цей апарат. Це, значить, у нас є два варіанти: це від випадіння волосся, запатентована формула для
ефекту цієї лазерної процедури, так? Ви їх втираєте в корені і потім починаєте розчісувати і живлення. Ось ці живильні ампулки, вони використовуються для тих, у кого волосся слабке, тонке, хочеться їх трошечки надати, знаєте, такого блискучого кольору, такого проживити їх, так, щоб вони були більш такими сяючими та міцними. Тому в таких випадках ви можете обирати живлення, і тим паче ось дівчата, які дуже часто фарбуються окисниками, так, ви також дуже сильно пошкоджуючи те саме волосся. І ось я вам рекомендую спробувати такі ампулки для того, щоб посилювати їх, як то кажуть, проникнення в сам кортекс. Ось так. Далі, що таке, що в нас є з такої гарнесенької новиночки? Це такий генетичний тест для волосся, але поки в нас його немає. Там в коробці є контейнер для слини, стабілізатор сам ДНК, герметичний такий пакетик та конверт для відправки. Тут вже можна завдяки цьому ДНК-тесту ми можемо вже на ранній діагностиці, ми можемо зрозуміти, чи схильна людина до андрогенетичної алопеції, так? І або може таким чином ми вже будемо запобігати прояву втрати волосся. Так, ну, але поки в нас його немає, як тільки він буде, то обов'язково вам про це скажемо та будемо показувати наші новиночки, які у нас є. Наступне, те, про що я хотіла ще розказати, це дивіться, у нас є ось такий гарний комплект. Він якраз створений спеціально для покращення якості самого ослабленого волосся. Так, особливо в кого вони пофарбовані, в кого вони дуже сильно пошкоджені, або ті люди, які постійно використовують утюжки, палять волосся, так, пересушують їх. Ось вам склад комплекту. Це мультивітамінний коктейль. Ми далі про них обов'язково поговоримо. Це масочка, така потужна мультивітамінна, і нічний мультивітамінний коктейль. Ось так, в об'ємі 125 мілілітрів. Ось ви його будете втирати, не змивати, таким чином ви будете живити своє волосся. Ось так, тому ревіталізація, відновлення та живлення. Три продукти йдуть у комплекти. Ось створений він спеціально для покращення якості такого слабкого волосся, і у кого там трошечки воно випадіє або просто переламлюється, знаєте, там, де, наприклад, частина пофарбована, частина ні, і в кого постійно сікуться кінчики волосся, то якраз такий продукт буде вам ідеально підходити для такого типу. Що стосовно наступного кита, дивіться, теж йде у нас у складі три таких продукти. Комплект такий називається прям прощавай лупа. Видаляє лупу та нормалізує шкіру голови. Дивіться, значить, що у нас тут у складі? Де шампунь проти лупи, кондиціонер та також нічний вітамінний коктейль в об'ємі 125 мл. Що стосовно видалення лупи, ось дивіться, шампунь з запатентованими формулами, які якраз будуть працювати нам з вами на цю сибірею, видалення лупи, покращення якості шкіри. Його можна використовувати навіть тим людям, у кого дуже швидко жирніється голова, і просто корені вже за один день вони стають дуже сильно жирними. Такий шампунь я рекомендую таким типом людей. Навіть ті, хто їдуть постійно в якісь командировки і хочеться, щоб голова вона виглядала більш свіжішою. Ось ви можете використовувати такий шампунь, але єдине, що я вас прошу, в принципі, помили раз голову і потім берете трошечки шампуня і робите другий етап очищення. Так, це вам така підказочка, тому що коли ми з вами миємо голову двох таким факторним етапом, то шкіра голови буде набагато чистіша.
Потім зцілення ми наносимо кондиціонер. Він має таку олію марули та олівкову олію для зволоження та пом'якшення волосся. Він не містить силіконів, парабенів, ніяких сульфатів. Взагалі, в принципі, вся косметика не містить цього, тому патентуйте її як чисто екологічну косметику для щоденного використання. Плюс до всього можна використовувати вагітним. Період лактації, в кого дуже така ж проблемна шкіра, як я вже сказала, так гарно переноситься, протестовано офтальмологічно та дерматологічно. Шампунів вистачає надовго, гарно піниться, тим паче, що він ще містить вітамін В3, так, а ви ж знаєте, вітамін групи В дуже гарно посилюють ріст волосся і також запобігають звуження самих сальних залоз, і таким чином ви будете відчувати цю чистоту на голові, так, хоча б цілий день і навіть на завтрашній ранок, ви також будете розуміти, що не треба мити голову кожного дня, тому що ця все ж таки косметика і цей кіт, він нормалізує роботу сальної залози. Також плюс до всього, якщо ви займаєтеся там мезотерапією трихологічною, так, то ви можете в домашній догляд назначати ось такі продукти вже по самому типу шкіри, або це сухе ламке волосся, або це жирне волосся, так, ось такі продукти, або окремо. Ну, зараз ми з вами розглядаємо ось такі кити. І плюс до всього, ось дивіться, тут у нас є комплект прощова лупа і для самого жирного волосся. Але що цей кіт, що наступний кіт, про який ми з вами поговоримо, так, вони всі, в принципі, підходять якраз для прибирання цієї проблеми. Але якщо дуже сильно жирніться голова, то зазвичай ви можете якраз брати ось такий комплект, який якраз запатентований для жирного типу волосся. Ось якщо жирний тип волосся плюс є лупа, то зазвичай ви обираєте тот. Якщо вона просто жирніється, то ви обираєте собі ось такий кіт. Тут дивіться, шампунь для жирного волосся є об'ємом 200 мл, також кондиціонер та нічний вітамінний коктейль. А ось так, значить, помили шкіру голови. Ось містить він екстракт бучі, який буде нормалізувати роботу сальної залози, вітаміни, кератин для нашого з вами зміцнення самого волосся, так, тому, в принципі, цей шампунь буде гарно нормалізувати роботу самих сальних залоз голові, так, і плюс до всього воно буде гарно ще укріплювати саму текстуру нашого волосічка. Кондиціонер, він не містить, вже повторюю, тут дівчата під'єднуються, не містить силіконів, парабенів, сульфатів. Він гарно підходить для всіх типів, він гарно пом'якшує волосся, не жирнить його. Єдине, що просто кондиціонер не наносити на самі корені. Тобто відступайте хоча б десь сантиметрів 10 більш-менш, і тоді вже можете гарнесенько ось по порядкам використовувати кондиціонер для свого волосічка. Ось так. Поїхали далі. Ось, наприклад, у людей наступний кіт такий. Ну, воно, до речі, дуже цікаво купувати в такому форматі, тому що тут вже є і шампунь, і кондиціонер, і спеціальні там кератинові там шкребки, кератинові волокна у складі. Дивіться, комплект створений якраз для ослабленого волосся, який буде стимулювати цей рост волосся, в кого є андрогенетична алопеція або в кого дифузне випадіння волосся. Тут в першу чергу є кератинові волокна у самому складі, мультивітамінний спрей, нічний вітамінний коктейль та кератиновий шкребок. Йде до нас у подарунок в цьому комплекті. Але кажуть, що ще такого, здається, я не знаю, чи є, чи немає такого у нас кіта. Це ви вже будете по наявності дізнаватися у менеджерів.
Чи є він, чи немає. Тому дуже багато чого до нас завезли, але зараз я майже представляю всі продукти, але там вже стосовно ДНК-тесту, це його поки немає. Або, наприклад, там саму камеру треба буде, якщо що, замовляти. Ось так. І ось стосовно цього комплекту, тут вже де таке покриття з кератинових волокон, вони будуть покривати оці ділянки облисення. Це такі волокна, вони йдуть із натурального походження, тому вони не залишають слідів і не закупорюють наші пори. Потім у нас у складі йде зміцнення такий мультивітамінний спрей. Він також не містить ніякі парабенні сульфати. Він насичений вітамінами та екстрактом кінського каштану для покращення циркуляції волосся. І живлення – це нічний вітамінний коктейль, якраз який буде постачати всі активні компоненти в більш глибинні шари нашої шкіри та буде препятствувати випадінню волосся. Тому антивипадіння, і в кого, наприклад, є дуже багато там андрогенів, так, тобто андрогенове випадіння волосся, або, наприклад, там телогенове просто за рахунок стресу, ви можете ось такий комплект рекомендувати своїм пацієнтам. Ось так. І тепер з вами переходимо до наступного щоденного догляду. Ось такий у нас йде формат нашого з вами косметички. Це такий рятувальний комплект, який призначений в першу чергу для пересушеного волосся. Головна задача його гарно зволожити шкіру та його напитати, так? Просто заживити його гарними активними компонентами. Тут у нас у складі йде такий мультивітамінний шампунь, який буде давати блиску голові. Тут у складі є вітамін А, вітамін групи В, С, Е та Ф. Кератин зміцнює гарно волосся, повертає йому життєву силу, живить його так активними вітамінами. Ось тому що наразі дуже часто в кого немає, знаєте, як то кажуть, хто як харчується. В принципі, я вже стосовно дифузного випадіння волосся, тут особливо там такого нічого казати не буду. Всі знають, що зараз провокуючи стреси, недосипи, недоїдання, це все воно провокує нестачу якихось вітамінів та мікроелементів, і тому в таких випадках обов'язково треба брати мультивітаміни шампуні. Ось так. Плюс до всього йде десь детокс. Детокс обгортання йде для відновлення балансу шкіри волосся та самої голови. Обгортання діє прямо негайно, і його вже ефект помітно через 15 хвилин. Це така, як маска йде у складі. Та третій компонент – це живлення та зцілення. Ви наносите вже сироватку там від середини довжини волосся до самих кінчиків. І таким чином ви його живите, свої волосічка. Ось так. Значить, дивіться, що стосовно детоксу обгортання, тут іде один пакетик 35 грамів, тобто цей пакетик йде на одну дозу. Сироватки 50 мл і шампуню 200 мл. Ось так. Далі поїхали. Комплект для такого також очищення шкіри. Дивіться, в комплект входять скрабчик для голови. Це глибоке очищення, я думаю, всі знають, ось особливо в кого жирна голова. Комусь хочеться, знаєте, теж є признаки сибореї, хочеться трохи шкіру там її почистити, бо не всі шампуні, в принципі, можуть гарно очищати шкіру. Ну, це, знаєте, це як для шкіри обличчя, також хочеться робити пілінги та глибокі очищення. Також саме треба робити і на волосистій частині голови. Чи це відлушення, скраб для шкіри голови йде, він буде відчищати від всіх забруднень, від важких металів, обирати оці омертвілі клітини,
епідермиси стимулювати хорошо, гарно буде стимулювати мікроциркуляцію, та волосся буде максимально чистим. Стимуляція йде, дивіться ось на екранчик, йде такий масажер для голови, який буде якраз прибирати залишки з цих косметичних продуктів, він буде і свербіж усувати, і також буде гарно посилювати наш з вами кровообіг. Ось так. І ревіталізація – це мультивітамінний шампунь, дає гарний блиск волосся, об'єму та силу, і тому в кого є таке дифузне випадіння, бо воно тускле, не таке об'ємне, то завдяки такому продукту, там ви будете бачити гарний результат. Об'єм скрабчику 200 грамів, об'єм мультивітамінного шампуню також 200 грамів, і у подаруночок іде ось такий гарнесенький масажер. Масажером, до речі, ви можете користуватися завжди, коли ви тільки починаєте мити голову. В мене у самої є такий масажер, він так гарно мені шкіру голови миє, і також профілактика випадіння, тому що таким чином я завдяки масажу профілактую випадіння волосся. Ось так. Комплекти, ось дивіться, такі є такі подарункові комплекти в таких гарних косметичках. Є така чорна і така червона. Значить, дивіться, детокс обгортання, іденичний вітамінний коктейль та кератинова щітка. Склад самого комплекту, ось цей нічний вітамінний коктейльчик, як я вже сказала, та кератинова щітка та детокс йде обгортання. Ось так. Пропонується він в двох кольорах. Чому? Тому що ну, можливо, ви захочете подарувати там чоловікам, або, наприклад, там подружці, або жінці, так? Або там, ну, кому завгодно, так? Зробити такий гарненький подарунок, і ось зробили два кольори для вам для вибору, що вам би захотілося більше. Ось так. Тепер давайте розглянемо ці продукти трошечки більш, як то кажуть, обширна. Ось у нас щоденний цей догляд та скраб для шкіри голови. Як я вже сказала, він буде гарно дуже відлушувати шкіру, глибоко її очищувати. Тут форма цього скрабу має гімалайську рожеву сіль, яка буде відновлювати нам кислотно-лужний баланс, і також має потужний такий гарний відлушуюче таке джерело. Так? І також сюди ще входять додаткові зволожуючі компоненти, гіалуронова кислота, яка буде шкіру зволожувати та ну, покращувати сам же стан та ріст самого волосся. Тому волосечка буде чистим, один раз на тиждень спокійно можете робити глибоке очищення. Особливо, ну, ви наносите цей скраб після, ну, я вважаю, після більшості там миття голови, ви коли там голову трошечки промила, берете цей скрабчик і починаєте гарнесенько його втирати. Або, наприклад, як тільки волосся ви просто зволожили, і починаєте цей скраб втирати, щоб максимально робити такі масажні рухи для того, щоб відлущувалися оці всі омертвілі клітини епідермісом. Ось так. Ось дивіться, ця такий масажер для волосся. Ось ви коли там намочуєте волосся там або шампунем, або скрабом, наприклад, так, ви берете цю щітку, вона дуже гарно береться, не соскальзає, да, і, звісно, ось таким чином ви берете і дуже гарно робите масаж по всій довжині. Ось так. Вибачаюсь. Ось так, десь 3-4 хвилинки ви можете спокійно помасажувати і потім змити водичкою свої продукти. Або це буде скраб, або це буде шампунь. Ось так. Тепер дивіться, наступний наш продукт – це щоденний догляд, це від мультивітамінний шампунь. У складі тут у нас йдуть такі вітаміни А, В, С, Д, Е та Ф, кератин, поживні речовини – це біотин, який буде гарно стимулювати волосся. Також йдуть запатентовані комплекси,
ось які заспокоюють та зволожують шкіру. Гінкобілоби для покращення циркуляції, женьшень, протеїни сої та молочні протеїни – це для зволоження та живлення. От такого воно пошкодження, немає блиску, немає цієї сили, немає цього об'ємчику волосся. Так, ось якраз цей шампунь буде підходити особливо тим людям, хто дуже часто фарбує своє волосся і хочеться його відновити. От є об'єм 200 мл, один є літр з помпою і один літр без помпи, тобто називається рефіл. Ось і ви можете обирати собі ось такий формат цього шампуня. А наступний шампунь щоденний – це проти лупи. Дивіться, тут у складі в нас вітамін В3, кератин і пробіотики. Пробіотики будуть дуже гарно відновлювати мікробіом нашої шкіри. Він м'яко та делікатно буде очищувати шкіру голови, вона буде свіжа на протязі дня і також буде боротися нам з малесезією. Так? Тобто це якраз там себорейний дерматит, це якраз те, що викликає нам лупу або навіть себорею на обличчі. Тому в таких випадках ось цей шампунчик буде гарно поєднуватися із лікуванням трихологічним, це, наприклад, мезотерапія, так і так далі. Ось так. Вистачає 200 мл не дуже довго, він дуже економний і тому і приємно пахне, до речі. Всі ці продукти приємно пахнуть, немає сильних таких різких віддушок, тому переносяться всіми дуже, дуже добре. Так, поїхали. Наступний шампунчик – це якраз для жирного волосся, в кого гіперкератоз, гіперсекреція самих сальних залоз, так, на волосі, в кого, знаєте, ось людина приходить до вас і каже, що у нього настільки жирніє волосся, що він вже не знає, що з ним робити. Ну, по першу чергу, ви в таких випадках обов'язково відправляєте його до ендокринолога або гастроентеролога, подивитися, в принципі, в чому ж причина є. І додатково даєте ось такий шампунь об'ємом 200 мл. Тут екстракт бучої йде, комплекс вітамінів, дивіться, і В2, і В3, і В5, В6, вітамін С, вітамін Е є, мікрокапсульований кератин без фольмальдегіду. Він не містить парабенів. Буде гарно моделювати діяльність цих себоцитів, натуральний складник буде зменшувати секрецію шкірного сала аж на цілих 42%. Буде долати всі ці прояви жирного волосся і усувати оцей сальний блиск. Наша саме головна та основна задача. Також є в об'ємі 200 мл, 1 літр та рефіл без самої помпи. Ось так. Тому можна його обирати. Щоденний кондиціонер, ось він у нас стандартний, де гарно живить волосся по всій довжині, зволожує, утримує вологу, ось будуть підходити для сухого, для кудрявого, для ламкого волосся. Тут він не містить силіконів, парабенів ніяких, сульфату, тут є оливкова олія, екстракт марули, про нього я вже казала, вони будуть глибоко живити та зволожувати волосся. Тому цей кондиціонер, він універсальний, він не буде утяжеляти волосечко наше, так, і буде його робити довгим та шовковистим, тому рекомендую спробувати. Підходить всім. Ось так, форма випуска, дивіться, зверніть, будь ласка, увагу, об'єм 200 мл, літрового немає. Далі, поїхали, стосовно масок тепер. Маска, значить, що робить ця маска? Вона відновлює шкіру, вона дає об'єму, блиску, вона робить в першу чергу ці волосічка шовковистими, це профілактика і випадіння волосся. Тут у складі, дивіться, гідролізовані екстракти пшениці, натуральні протеїни, кератин, та також не містить парабенів та сульфатів. Волосся дуже м'яке на дотик, воно, так, знаєте, в кого вони постійно плутаються, хочеться їх трохи розплутати. Ось ця косметика їх робить такими шовковистими та такими, знаєте, гладкими. В кого особливо ці волосся не слухняні, так? Тому я вам теж рекомендую спробувати ось таку масочку. Об'ємом 200 мл, десь 5 грамів, ну, якщо на
там волосся десь до плечей, то десь йде піде 5-6 мл маски. Якщо волосечка трошечки довше, то буде йти до 10 мл цієї маски. Тут вже в залежності від довжини самого волосся. Об'єм, дивіться, 200 мл і 1 літр з помпою або без помпи. Ось так. Там вже будете питати у своїх менеджерів стосовно цього об'єму та ціни. І ось дивіться, такий щоденний нічний вітамінний коктейль. Це засіб, який буде надавати волосю сили, допомагати його відновлювати, профілактика випадіння, профілактика якихось там почервонінь на шкірі. Тут в першу чергу, що буде робити, ревіталізувати волосся, буде його робити сильнішим, балансує структуру волосини під час нічного відпочинку. Так? Тобто це все ж таки і нічний формат, та інтенсивно живить фолікули. Ось так, значить, що вона також містить, бачили сечовину, кератин, немає парабенів, сульфатів, про це я казала, вітаміни групи В, С та Е. Мікроелементи також до складу входять, які будуть профілактувати випадінню, свербіжу і так далі. Тобто він у нас йде, цей такий нічний вітамінний коктейль, універсальний. Цинк, магній, натрій та калій входять до складу. Об'єм йде 100 мл, можна використовувати на кожнодневної основі. Ось так. Тому легко розчісуються, на ніч нанесли, так, і на шкіру голови, і на волосся, потім вранці волосечко помили, і все. І, будь ласка, можна так використовувати його хоч кожного дня. Наступний наш такий продукт – це сироватка. Сироватка йде в об'єми 50 мл. Що вона робить? В першу чергу дає миттєвий ефект, вона нежирна, природний захист від сонця, тому хто хоче ще от, в більшості там, от, своє волосся поживити, так, насичити та наповнити його, то ви можете використовувати ось цю сироватку. Значить, тут у складі йде шипшина, авокадо, морква, органія та жижуба. І плюс ще вітаміни групи В, В3, В5, В6, вітамін С та вітамін Е, які якраз будуть і сприяти цьому захисту шкіри та їх насичувати. Можна використовувати на кожен день, особливо, знаєте, в кого секуться кінчики волосся, то ви можете або на всю довжину, або хоча б, в принципі, там хоча б там 10 см взяти. Так і їх так гарно живити ці сухі кінчики. Бо ви ж знаєте, що в принципі це омертвіла майже частина і волосся, і тому живити його якраз потрібно завдяки таким продуктам. І маска, і мезотерапія, і сироватки різні для покращення результату. Ось так. І ось дивіться, ще у нас є такий щоденний догляд. Це засіб для ущільнення та наповнення тонкого волосся. Він має такий мікрокапсульований кератин без фольмальдегіду, вітамін В3 та пантенол. Також не потребує змивання. Значить, регулярне застосування воно дійсно покращує ефект, тому що цей засіб, він більше, знаєте, патентований для такого наповнення тонкого волосся, він буде підтримувати такий гарний блиск, він містить унікальні складники, які в першу чергу будуть давати блиск волосю, не залишаючи якихось там липких слідів, як то кажуть. Тому теж можете собі його використовувати, тим паче такий маленький формат. Дуже гарно брати з собою його в сумочку або кудись у відпустку, або, наприклад, на морі, там, де сонце дуже сильно активне і зазвичай волосся вигорає та, як то кажуть, пошкоджується. Ось так, тому помили голову, нанесли на волосечко, так, і його не змиваєте. Ось так. В будь-якому випадку збільшує об'єм волосся та прискорює їх ріст. Ось так. Наступний
Спрей для контролю жорсткості волосся. Тут, що він в першу чергу буде робити, це підтримувати та відновлювати мікробіом шкіри, буде давати чистоту волосся якомога довше, виводити токсини зі шкіри голови, сприяти росту волосся. Також дивіться, спрей має пробіотики, має екстракції камбучі, калінову глину, яка буде якраз давати матовість нашій шкіри, так? Тут вже на другий, на третій раз застосування, та навіть перший ви будете бачити, що цей спрей дійсно буде підтримувати свіжість голови, так? Хто, наприклад, не дуже хоче мити голову кожного дня, то ви якраз можете собі обрати такий спрей, який буде в першу чергу контролювати секрецію сала та появу цієї лупи. Плюс до всього, це дуже здорова альтернатива сухому шампуню, так? Буде надавати відчуття м'якості, свіжості шкіри цієї, а ви ж знаєте, що для жирного типу шкіри це дуже важливо, коли хочеться максимально зберігти ось цю свіжість на шкірі. Ось так, використовувати можна його кожного дня. Ось, і відчуття свіжості буде зберігатися дійсно на довго. Тому я дуже рекомендую цей спрей взяти для контролю жирності волосся. Він в ідеальному форматі, в вигляді спрею 100 мл, вам цього вистачить надовго. Поїхали далі. Тепер будемо говорити з вами про детокс обгортання. Щось я на те нажала. Детокс обгортання. Детокс обгортання – це якраз для людей, які хочуть вивести токсини, які дуже часто фарбуються, в кого така вода не дуже сильно здорова, так? Там, бо ви ж знаєте, що солі тяжких металів, і все воно все ж таки, як то кажуть, мають екологія зараз кожним днем все становиться все гіршою і гіршою, і все ж таки ось такі гарні детокс обгортання для волосся треба робити. Виведуть вам токсини зі шкіри голови. Дуже гарно відновлює шкіру на протязі 15 хвилин. Буде його зміцнювати, живити та мати, до речі, гарний пролонгований ефект та ефект накоплення. Так, тут йде одна доза у розмірі 35 грамів. Ось тому, як варіант, бачите, що продукт містить. Ну, вона це така шапочка, де яка надягається на волосся і дає, робиться ось таке детокс обгортання. Там, до речі, на задній сторінці все написано, як ви це все робите. Робите це детокс обгортання на чисту, вже помиту, зволожену голову. Так? Гіалуронова кислота, кератин, колаген, авокадо, жожоба, макадамія, екстракт меду. Тобто, кому треба гарно відновити волосся, зробити його дуже м'якими, шовковистими, обирайте собі такі детокс обгортання, які можна робити один раз на тиждень. Плюс до всього, глибоке очищення шкіри ви робите один раз на тиждень. Волосся для щоденного використання, це в нас будуть іти шампуньки, так? І є ще ампулки з оцими такими лазерами, щітка-лазер, якими ви будете поглиблювати всі активні компоненти в більш глибині шари шкіри. Поїхали далі. Що стосовно наступного детоксу обгортання, це колір не завжди. Тут буде і фарба триматися довше. Тут у нас є аж цілих 20 амінокислот. Ось, які будуть не містити ніякі парабени та сульфати, тобто в кого воно якраз дуже сильно ломке, коли хочеться його максимально відновити, там, де вони сухі такі, так, то воно буде дуже от, гарно фарбованому волосся більше буде підходити. І пролонгована дія також в нього є десь у 4 рази довше, ніж у конкурентів. Завдяки аргановій олії та олії жожоба буде воно дуже гарно шкіру та волосечка саме тримати цю фарбу. Плюс до всього, хто тільки пофарбувався, особливо це світлий колір волосся,
коли постійна сухість, ламкість, оце якраз ідеальний варіант, колір не назавжди. Дійсно, трохи довше тримає, і волосічка буде виглядати більш м'якими та шовковистими. Далі поїхали. Що в нас є також? Це миттєве рішення, це такі кератинові волокна. У нас тут є, вони пропонуються в 10 відтінках. Знаєте, це така мікроволна, яка заряджена таким статичним електричним зарядом з природним чином, яка буде щеплюватися з волоссям та негайно буде прибирати оці ділянки облисіння, так, ось, і діє всього лише там за 30 секунд, вона не буде забивати шкіру голови, пори, не залишає ніяких плям, має природний вигляд такий, зберігається до наступного миття голови, стать унісекс, це підходить і для чоловіків, та для жінок. Тут в комплекті йде 8 доз, тобто ці люди, які дуже сильно переживають, що там десь видна ця залисина, ви якраз можете взяти ось такі кератинові волокна, які будуть її маскувати. Ось так. І для блондинок, і для брюнеток є, тобто є різні відтінки, так, і можна буде вже по відтінкам підібрати під тип волосячка. Наступне рішення – це лак. Хто дуже полюбляє ці такі ракеси, хто полюбляє стайлінг, ось цей спрей-лак, він буде з'єднувати волосся та кератинові волокна, плюс до всього ексклюзивна формула, вона має і вітамін В, і вітамін H, і Е, омега-3, 6 кислоти, так, амінокислоти в складі входять, тому якраз рекомендується для слабкого волосся, і це дуже класна альтернатива звичайним спреям, лакам, які тільки волосечко наше шкодять. Тому не містить він парабенів, він також підходить як і для чоловіків, так і для жінок. Рекомендований для дуже слабкого волосся, тому що цей спрей-лак, він не містить ніяких таких парабенів, його можна спокійно використовувати на щоденній основі, хто дуже полюбляє ось якісь такі великі гарні зачіски та прически. Для щоденного використання, будь ласка, бо, наприклад, якщо ви собі плануєте якусь гарну зачіску зробити, то можете собі придбати ось такий гарнесенький продукт. Ось такий є ще кератиновий шкребок, це вже такі аксесуари пішли, вони будуть запобігати відпаданню кератинових волокон, він якраз предназначений для правильного застосування цих кератинових волокон і з консилера для самих коренів. Він ідеально пристосований для всіх типів волосся. Тривала дія та стійкість підходить як цей скребочок і для чоловіків, так і для жінок. І наступний такий є, у нас є дифузор-розпилювач. Це інструмент, який якраз застосовується для кератинових волокон, так, тобто він там спеціально так надягається і просто розташовується. Ми вкручуємо цю кришку на пляшку кератину, цей кератинових волокон, ми там знімаємо фільтр, ми накручуємо цей аплікатор дифузора на пляшечку і натискаючи на помпу, ми натискаємо продукти, дозовано будуть виходити усі кератинові наші з вами волокна. Ось так. Ну і така дуже крутезна є щіточка, також кератинова, да. Його можна також використовувати для щоденного використання. Ось розчіска для всіх типів волосся підходить, і для чоловіків, і для жінок, і воно гарно розчісує, не заплутує волосся, покращує циркуляцію. Тому всім теж рекомендую собі взяти таку щіточку, і вона дуже, гарно, як то не рве волосся, це дуже важливо, і бачите, скільки там таких є оцих шкребочків маленьких, що розчісочок, що вони будуть ще й покращувати циркуляцію на шкірі голови. Ось так. Я навіть інколи
роблю сама масаж, навіть не чисто вже суху шкіру голови, взяла цю щіточку, так, і можна так от спокійно просто по голові розчісувати та робити саме масаж, таким чином навіть профілактувати дифузне випадіння волосся. І наступний продукт, про який я хотіла сказати, це миттєве рішення, це консилер для коренів в об'ємі 4 грами. Значить, дивіться, тут він містить в першу чергу мінеральні пігменти, не містить ніякого аміаку, дбайливий до волосся. Значить, коли у вас відрощується, от, наприклад, ви волосся фарбуєте, і не хочете його фарбувати, наприклад, там кожних там 2-3 тижні, то ви берете собі ось цей консилер і просто починаєте маскувати сиве волосся, або, наприклад, якщо ви блондинка, там, а у вас темне волосся, то ви собі маскуєте цим консилером і робите собі зачіску, щоб не фарбувати волосся там кожні 2 тижні. Ось так. Тут дивіться форма випуску, як я вже сказала, 4 грами. Треба буде вибирати вже під сам колір. Там є декілька їх, так, ну, самі відтінки, так, там і для світлого волосся у нас деблонд, для там медіум це світло-каштанове, каштанове волосся, так, і дарк це вже, понятне діло, для чорного волосся. Ну, зазвичай це використовується, або якщо дійсно от ви пофарбували волосся і воно відростає, ваші темні корені, або якщо є сивина і ви хочете цю сивину просто її приховати. І ось таким чином до наступного миття вона спокійно буде у вас триматися на голові. От. Тому цей, наприклад, компактний сосуд, він містить приблизно 75 доз консилера. Тобто тут ви можете, якщо ви цей консилер берете, то його вам вистачить на 70, десь 75 разів. Тому це дуже зручно, коли, наприклад, в тебе немає змоги або ще по якимось причинам піти пофарбуватися, і ви просто берете і маскуєте собі цим консилером свої недоліки. Ось так. Тому дуже цікава річ, кому треба, я рекомендую собі її придбати. Ну, в принципі, це все, що я хотіла вам розказати про обзор. Так, я думаю, що обов'язково десь в менеджерів чи представників будуть якісь там потім обзор семінарів по цій продукції. Стосовно там ціни і так далі, ви питайте у своїх менеджерів. А я вам бажаю гарного дня і бережіть себе. Якщо немає питань, то я тоді буду завершувати нашу з вами трансляцію. І кому треба, можна буде передивитися обов'язково запис. Бо запис ми зробили. Так, наче питань немає. Все, тоді буду я виходити. Все, всім гарного дня.